Майже місяць тому в Новоград-Волинську було сформовано військовий батальйон, де служить 450 чоловік. Серед цих 450 чоловік є і 15 наших жителів Баранівського району. На чолі з Миколою Тулісовим, сержантом Збройних сил України, командиром відділення. Серед цих 450, на цих 450 чоловік є лише 17 бронежилетів. Як ми знали, ну, як нам хлопці розповіли, що є лише 17 бронежилетів, ми, тобто партійні організації «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» відразу включилися по збору коштів серед підприємців, серед небайдужих людей. Ми зібрали суму і 14 червня ми вручили Миколі Тулісову для наших хлопців 5 адресних бронежилети 4 класу. Також було вручено майки камуфляжні, тапці, ну і інші амуніції, те, що потрібно для солдата. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім людям, які прийняли участь в зборі коштів, небайдужим людям, а з активною громадською позицією, справжнім патріотам України. Я думаю, що патріотизм, ну, це не тільки стояти на трибуні, говорити, розказувати, який я патріот, як я люблю там Баранівку чи інше місто. Я думаю, що патріотизм – це як любов, про неї не говорять, а роблять свою справу. І тому, якщо навіть і 5 чоловік, а, до речі, цей батальйон зовсім скоро поїде виконувати свій військовий обов'язок в Луганськ чи десь на схід, то я думаю, що 5 чоловік вже поїде, будуть захищені від куль. І тоже це буде добре. Слава Україні!